учасники флешмобу протягом 22 днів віджимаються від підлоги 22 рази перед відеокамерою і передають естафету далі. В Україні на початку 2017 року естафета набула масового характеру, і до неї долучились представники вищого політичного керівництва та військового командування держави. Акція проходить на підтримку ветеранів, що повернулись із зони проведення АТО. Мета цього флешмоба – привернути увагу суспільства до проблеми учасників бойових дій, які повернулися з бойових дій і мають посттравматичний синдром. І я сам зіткнувся із цією проблемою особисто. Я пройшов весь Луганськ, і я переконаний, що про цю проблему не можна замовчувати або соромитися її. І мета – привернути увагу суспільства. І якби цим флешмобом привернемо увагу суспільства, зробили цей ярмарок, підключили приватних підприємців, виручені які кошти, піде на покращення життя учасників. Нашими волонтерами була організована благодійна ярмарка, мета якої полягає збір коштів для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у Мукачівському військовому шпиталі. Ми дали клич, багато підприємців, багато людей приєдналися, і от зараз можна побачити, що скільки багато людей зібралось, всі мають одну ціль – підтримати як учасників флешмобу, так і підтримати самих військовослужбовців. Прийняти упор лежачи. Лицем до обліжка воїна АТО. Будь ласка, глядачі, візьміть від обліжка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96,